Щось загадкове сталося з російськими окупантами на Луганщині. Кудись мчать посеред ночі, радіють, що залишилися живі. Як страшно! Українські захисники регулярно доставляють окупантам бавовну. Російські окупаційні війська продовжують зазнавати втрат у живій силі, озброєнні та військовій техніці. Лише у результаті вогневого ураження ворожого об'єкта в районі Золотого Луганської області противник втратив близько 60 осіб загиблими та пораненими, а також 4 одиниці військової техніки. Зникають на Луганщині і підприємства окупантів, які обіцяли відновити житло. Підрядники отримали гроші за ремонт та розчинилися у повітрі. У Сєвєродонецьку разом із дощами зникла фірма з Ічкерії, яка мала робити ремонти дахів та вікон в будинках. Деякі дахи горе-робітники встигли підготувати до відновлення, тобто зняли залишки покрівлі. Тепер низка багатоповерхівок із останнього до першого поверху затоплена дощами. А це Донеччина, де сунуть окупантів українські захисники. Одразу 5 населених пунктів повернули під контроль. У Генштабі підтвердили звільнення Ямполя, Шандриголова, Новоселівки, Дробишевого, Ставків. Ну що, котики, Ямпіль наш. Давайте, скидайте, пацани всі плюнули по разу по ньому. На болотах завили, лиман в оточенні. Орки вже прощаються зі своїми самицями. Підкріплення не буде. Українські військові входять до лиману. Вам взагалі, віддихають парні. Пацани, да, все. Парні вже нікуди не поїдуть. А ну, приснись. Здорово, чувак. Та встановлюють український прапор. Розгортаємо наш державний прапор. Встановлюємо на нашу землю лиман. Це буде Україна. Бої тривають, як і визволення наших територій. Русня старанно виконує вправи затрицательного наступу, здачі у полон та нарешті вивчає географію. Слава Україні! Чей Крим? Крим чей? Вместе дружно! Україна! На деокуповані території Донеччини повертається українська влада та правоохоронні органи. У Святогірську поліція документує злочини загарбників. Люди розповідають про безчинства росіян, ворожі розтяжки, поховання на подвір'ях будинків, знущання над людьми та тваринами. Ну, дві лапи прострілили. Буряти чи мордови. У місті зруйновано більше 80% житла. Не працюють магазини, є проблеми зі зв'язком. Поки що жителі міста виживають за рахунок гуманітарної допомоги. Перша проблема – це гуманітарна проблема, яку ми маємо разом з місцевими органами влади вирішити. В той же час ми відновили патрулювання населених пунктів, ми відновили роботу поліцейських станцій. У Слов'янську триває розбір завалів житлового будинку після ракетного обстрілу. З-під уламків будівлі витягли тіло ще однієї загиблої. Ворог не припиняє нищити українські міста та села. Під ударом Авдіївка, Бахмут, Торецьк та ще з десяток населених пунктів. Московити застосовують реактивні системи «Ураган» та «Град» проти мирного населення. Тож влада просить терміново евакуйовуватися. З вірою перемогу, Сергій Вендін, Олександр Осадче, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».